Верховна Рада відмовила Зеленському, не звільнила міністрів оборони, закордонних справ та голову СБУ. Ці посадовці входять до президентської квоти, і очільник країни вніс до парламенту подання про їхню відставку. Але депутати пояснюють, що разом із тим Зеленський не зробив одночасне подання на призначення, а залишати такі важливі відомства без керівництва не можна. Водночас парламент ухвалив нині закон про тимчасові слідчі комісії і наділив себе додатковими повноваженнями. Довкола цього рішення згуртувалися аж 279 депутатів. Якщо закон підпише президент, парламентські слідчі комісії фактично зможуть проводити паралельні з силовиками розслідування, отримувати оригінали документів і допитувати свідків у резонансних справах. Окрема стаття цього закону описує, як достроково відправити у відставку президента. Процедура імпічменту складна і на фінальному етапі передбачає, що рішення мають підтримати 3/4 від складу депутатського корпусу. На ухваленні цього документа депутати різних скликань наполягали останні 20 років. Втім, вийшло лише тепер. Це просто страх будь-якого президента отримати в особі парламенту не просто якісь, знаєте, людей, які просто говорять і щось заявляють, а реальний інструмент тиску на нього і розслідування його діянь. Тому я думаю, що зараз в цього парламенту набагато більше шансів його прийняти, тому що вони вже на ізльоті, так? А у діючого президента тут немає свого лобі. Я не знаю, як би спрацював парламент, якби тут була більшість Володимира Зеленського.